два напрямки, які вони заходять в Україну, це через нашу область і також там з Криму. Якщо вони зайдуть, Сум не буде. Буде Бахмут. Поки існує Росія, Суми будуть прифронтовим містом. Взрыв! Есть! Есть! Ні, наземний вроді. Ні, в небі, наверное. А може і не. Зараз почуємо. То це були два шахеди, так, підряд, чи що це було? Да. А перший дрон. Але ми не знаємо, так, куди вони летіли, чи на Суми, чи далі. Цього ніхто не знає. Ну, збили її. Ну це не шахід зривався. Це, блядь, звук якийсь. Щас. Ух, красиво. Ну, не можу я нормально сказати. Ви це маєте фіксувати, чи це ви для себе? Надо фіксувати. Щоб я куди попало, патрони не пропиваємо. Все фіксуємо. Без цього не можна. Тут через кордон росіяни запускають дрони, які летять далі на всю Україну, так? Так, більшість взагалі, які основні два напрямки, які вони заходять в Україну, це через нашу область і також там з Криму. Да. І всі ж, які йдуть, вони деякі йдуть там конкретно там, в напрямку міста, от як сьогодні ви там були, тобто, вони конкретно летіли в напрямку міста. Є, які летіли там просто транзитом через нашу область. Все одно ж по їх працюють, їх збивають. Немає якогось страху, що росіяни знову можуть зайти на Сумщину? Та страх завжди присутствує. Ми ж не знаємо, які в кого, які там плани. Понимаєте? До Сумської області, вірні, до Сум, сколько, 30 кілометрів. Прямой? Ну да, даже менше, правильно? 23 ближайша границя. А останнім часом по Сумах чим вони найчастіше стріляють? Що застосовують? Шахеди, Герань-2, Гербера фіксувались уже використання молнії. Що це? Теж ударний безпілотник, є модифікація Молнія-1, Молнія-2. Може використовуватися як з бензиновим двигуном, так і на електродвигуні. Сама по собі штука в рази менше, ніж шахет. Невелика дальність польоту, якщо не помиляюсь, там 150-200. 250, по-моєму, максималка, це в Молнії-2. Вона сама по собі невелика, там обмежена дальність польоту в рази менше, ніж шахет. І там іде невелика бойова частина. І вони в основному використовують і з шрапнеллю. Тобто там таке для ураження. От саме масоване використання молнії, про яке я знаю, це вони дуже сильно кошмарили Харків. От іменно прям кошмарили, і це там, як вони там розказують, що вони там якихось найомників вбивають, там конкретно по жилим районам молнії прилітали не в дома, а іменно у двори, де були люди. На ураження цивільного населення. Якщо ви дивитесь цей репортаж і досі не підписані на нас, я би дуже хотіла, аби ви підписались. Також підтримати наші фронтові репортажі ви можете, долучившись до нашої спільноти. Там ми публікуємо матеріали про закулісся нашої роботи, а також додаткові відео, яких немає на основному каналі. Аби долучитись, переходьте за посиланням в описі до цього відео. А звідки, з яких областей от росіяни зараз найчастіше запускають дрони? Я вам можу сказати тільки по нашому напрямку. Курськ, Орел, Брянськ. Це основний. Багато ще запускають Приморськ, Ахтарськ. У нас же дозволений сектор туди стріляти, з броніками туди стріляти. А якщо в город, можна з автомата додати. Да, тут же ж принципово в місто, Не в сторону міста, заборонено стріляти. Логічно, да.
Тобто, якщо вони пропускають, то він вже там летить і летить. На самому початку у нас було 3 групи. На 3 групи був один кулемет. У нас не було тоді машин. Тільки особистий транспорт, бо ми їздили там, тільки там легковими машинами, це там у кого там, у хлопців там був якийсь там кросовер. Такі. Зараз так багато чого помінялося. Якби змінилося, що тактика їхнього Це в когось сработав цей ЄППО, тільки що сработало, якщо нема нічого. Дай караки. Летить. Подожди. Але я тебе поймав. А? 100 тисяч. О, есть. Де? Є. В небі? За ці 2 роки наскільки змінилася ваша робота і застосування шахедів? На початку вони ж тут також там, скажімо, робили свої перші проби, тобто там запускались на висоті там 600-800 метрів. І їх реально можна було збивати з АК-74. Тобто і тоді це якби використовувалось, застосовувалось. Зараз також мобільно-вогневі групи використовують АК-74, але дуже рідко, бо змінилося те, що почали літати якби вони дуже високо. Із-за того, що виросла кількість мобільно-вогневих груп, які по їм працює, і чим нижче летить шахед, тим його легше збити. А відрізняються якось іранські шахеди і їхні російські версії? Іранських шахедів на нашому напрямку їх було не так багато. Це тільки там на початку були іменно там, як сказати так, чистокровні шахеди, шахед 136-135, і потім вже почалась російська версія Герань-1 і Герань-2. Герань-1 там вони не дуже там її багато використовували, в основному пішла Герань-2, бо Герань-2 там було збільшена кількість бойового заряду і дальність польоту була більша. Тобто такого плану. Герань-2. Зараз росіян не застосовують іранські дрони. На нашому напрямку я вже давно не бачив іменно прямо іранського шахеда. В основному це гербери і герані. 906, Шльом 1. 92, 03. Тоже нервничаю. Це що, Суми довго ще будуть прифронтовим містом? Поки існує Росія, Суми будуть прифронтовим містом. Де? Де? О, для нас послав. Не бачу. Тут вижу, тут не вижу. А це ваш теж Браунінг? Да. А что ты? Він один только тут и есть. А то не Браунинг, а то FN Mini-Mini. Це ручний пулемет. Ага. Це там 12,7 калібр. А у вас? У мене 5,56. Щось где-то блимнуло. Ручний. 5,56 НАТО. У нас їх було 3 штуки, осталось 2. А по дронах з якого зручніше працювати? Несмотря висота. Да. Висота дивись. Який дров? Який дрон? Угу. Маленька висота. Цей стріляє до 1500 метрів. Угу. А Браунінг скільки ви туди стоїте? До 6. Пуля летить 2,5 до 3.
То Браунінг, мабуть, зручніше по шахедах. По шахедах так. Гербера шахед. Тоже Добре. самое це принцип. Да. Якщо, як вам, оце 300, 400, 500, 600, 700 до кілометра. Якщо він йде так боковим, йде на 2. Тоді ідеально з цього. Лучше з цього, ще з Браунінгом. Мгм. Браунінг так, просто на дальність. Загарно. Ну, а ви з чого любите стріляти? Не Нема любите? різниці. Нема різниці. З ружья позиція, да. Я за охотник, так лучше я на охоту ходив, чим на цій війні. 3 роки завтра. 3 роки завтра. А, ну так. 3 роки. А ви рахуєте, скільки збили дронів? Ні, нам не треба. Головне, що воно впало. Немає різниці, хто його збив. Він должен упасти все одно. Ті хоч, ми хоч, другі. Ми радуємося за всіх, що він упав. Що там, то головне, що він упав, не долетів, куди йому треба. Правильно, включіть, як він на відео кричав. Не треба кричати, показувати це відео. У мене емоції були. Від збитого дрона? Шахіди. А що тут у вас найжирніша ціль вважається? Та що, ну ми ж Все, я в розбив. безпілотниках працюємо. Шахід. Шахід взагалі. Ну, якщо будеш глаза збити, то лучше. Зараз і Гербера зарядом. Да. Ну. І глаза вони дуже опасні. Вони у нас не в нашій зоні. Угу. Ну, если брать, Досягаемость. наверное, по ценности, то, наверное, Шахиду цей нової серії. Теж російські, да, ви розказували? Ну, там нова модифікація Шахеда в них є. Угу. Ну, зробили. Не несуть більше вибухівки? Ні. Ні, вибухівки вони і стара версія там несла, було увеличено до 90 кг. На цих вже просто може стояти камера. Угу. І опитно. Можуть навести. Друга підсудити. електронка начинка стоїть. Тяжелее задають його ребами. Угу. У нас є збитий. Да. Давай. Ви дивились? Ну, його знайшли чи ні? Ну, ми його збили і знайшли. Угу. Забрали. Люди що думають, чи може бути, чи можуть росіяни ще раз спробувати на Сумщину зайти? Як вам сказати? Ну, я думаю, вони не зайдуть. Може, попитаються, ну і думаю, не хватить поки. Диху. Ну, ДРГ, ну, сам поняв. ДРГ, то понятно, це ж не... Це 10-15 чоловік. Ну, вони ж пошли всі і не вийшли ж. Перед цим ділом. Теж вони заходили ж. І вже всіх і положили. Це вже друге питання. Да. Ну, залазить, конечно. Ну, ДРГ, ну це ж спецура їхня ж, мабуть, скоріше всього. Пролази. Вони ж там знають усе своє. І лізуть. Хлопці стоять нормально там. Благодаря тим хлопцям ми тут живемо. Якщо вони зайдуть, то вже все. Сум не буде. Буде Бахмут. Якщо їхня суджа вже Бахмут, нема вже нічого там. І села поруч, в них все, нема нічого. Все вони зрівняли своє. Хай тепер строїть. Звісно, строїть, то його буде. Так вона буде пустиня. В тому, душевно, во-первых, в тому. Увага! Відбій. А все, хватить на сьогодні.